Ялинковий бум. У Дніпрі стартував продаж новорічних дерев. Наразі у місті функціонує близько 30 офіційних точок реалізації ялинок. А ось ціни на них у порівнянні з минулим роком відчутно зросли. Наші кореспонденти вирішили дізнатися, як сильно придбання ялинки ударить по гаманцях містян. Вибір ялинок та сосен на дніпровських ринках вражає. Від мініатюрних до просто гігантських. За вічно зелену красуню доведеться викласти солідну суму. Наприклад, ось така ялинка коштуватиме вам більше ніж 400 гривень. У цьому році у містян найбільшим попитом користуються кримські сосни. Вони трохи дорожчі за звичайні, але виглядають вельми презентабельно. Продавці нахвалитися ними не можуть. Кримка, яку, опять же, всі знають, у неї длинна ігла, от, к примеру. Длинна ігла, насичений цвіт, такий п'ятністий насичений, ствол, от кримочка. Ціни на більш-менш привабливі деревця стартують із позначки у 250-300 гривень. Містян такий прейскурант, м'яко кажучи, здивував. Що мені вибирати, якщо 200 рублів вище, а ніж ні, то що вибирати? Ціни дуже космічні. Да, о чому говорити? Подорожала. В прошлом году было где-то до 200, а сейчас от 200. Для пенсионера как? Во. Ну, дорого. Людмила вирішила обрати ялинку для свого онука. Каже, який же новорічний настрій без вічно зеленої. По чому ялиночки от така небольша? От такого плану? Да, от такого плану. 100 гривень. 100 гривень, да? А це от ялка красавиця большая. Ну, от така 200. Якщо мініатюрна настільна ялинка стільки коштує, то півтораметрове деревце затягне на серйозну суму. Таких розцінок жінка точно не очікувала. Я хотіла от таку ялочку, десь півтораметрову. Ну, як для пенсіонера, там багато. Я таку не змогу заплатити. Продавці тільки руками розводять. Мовляв, долар із пальним здорожчали. От і ціни на ялинки поповзли. Головне, кажуть, щоб з документами був повний порядок. На цій точці, на вулиці Титова, реалізатори божаться. Все за правилами. Це йде протокол, що ми Полтавське лісове господарство. Радіаційний сертифікат. Ну і, в принципі, цих документів достатньо. У результаті маємо товстенну папку різноманітних документів та сертифікатів. Але тут якраз поліція з рейдом перевіряє легальність точок продажу. І виявляється, навіть у цього, на перший погляд сумлінного реалізатора, не все гаразд. Першим повинні бути сертифікати на ялинки, що вони радіаційно безпечні, відповідні документи, де вони придбані. Також мають бути чіпи на самоклеючій основі на кожну ялинку. Із цих документів, деяких документів на даний момент не вистачає. Правоохоронці доповіли, за сьогоднішній рейд це вже друга точка без належних документів. Мінімальна сума покарання – близько 350 гривень за одну незаконно вироблену ялинку. За відсутність договору з благоустроєм про нецільове використання земельних ділянок передбачена відповідальність статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення. А ось чи встигнуть реалізатори продати усю цю купу ялинок – інше питання. Адже зараз чимало людей, які вважають вирубку дерев справжнім злочином. У мене вдома 5 років, іскусна ялинка, маленький дитина, все нормально. Купили соснове масло, аромат зробили вдома новогодній. Во-первых, економія дерева, в першу чергу. Лучше пускай ростуть рослини в землі. Єгор Ромахло, Олександр Дубина, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.